Всім привіт! Мене звати Катя Некреча, я ведуча ранкового шоу «Свобода ранок» на каналі Радіо Свобода, а тут в цьому відео хочу навести вам декілька цитат з ранкового ефіру. Ну, говорили ми, звісно, про те, що цікаво сьогодні аудиторію, певно, що найбільше, це про ситуацію на Білгородщині, що відбувається в Росії, що роблять там ті громадяни Росії з Легіону Свободи Росії та з російського добровольчого корпусу, як далеко вони зайшли на територію Росії, як на це все реагують в Кремлі. Про це ми говорили з російським опозиціонером Іллею Пономарьовим та з Олександром Коваленком з групи «Інформаційний спротив». Що за ніч відбулося в Білгородській області? Ну, тривають бої. Зараз наші хлопці ще залишаються на території Білгородської області. Як правильно казав пан Барановський, ми зараз вирішуємо, що буде там далі зроблено. Ну, я вважаю, що я маю на увазі, що військове керівництво вирішує це. Це буде залежати від того, який буде опір з боку російських сил. Бо зараз, звичайно, головна мета зберегти життя тих бойців, які зараз знаходяться на території Білгородської області, там бійці Легіону «Свобода Росії», російського добровольчого корпусу, та є ще певні добровольці з інших підрозділів, які просто доєдналися до них в цієї операції. В Росії кажуть про диверсійну розвідувальну групу ЗСУ, в Легіоні «Свобода Росії» кажуть, що звільняють територію Росії від путінізму. На вашу думку, що ж це все? Доброго ранку. Ну що ж, важко поки що сказати, що це було, чи це дійсно звільнення Росії від путінізму, чи це створення буферної зони з території, саме з території Росії, бо так чи інакше, але коли ми переможемо у війні, ми повинні будемо підіймати і питання створення саме такої демілітаризованої зони. А російська влада, преступний режим, вони не підуть 100% на це добровільно, але для нас це дуже важливо. Тому це, можливо, така собі проба піра, так скажемо. З іншого боку, це інший момент, дуже важливий. А саме, було продемонстровано те, що підрозділи, які були сформовані саме з громадян Російської Федерації, знову ж таки зауважу на цьому, вони фактично зайшли на територію Російської Федерації і дуже ефективно просунулись вглиб агломерації. Бо це фактично ті села, через котрі проходили ці підрозділи, це агломерація з декількох сіл. Це продемонструвало те, що Росія не контролює, фактично не може контролювати свій кордон з Україною. Росія відправила величезні ресурси на війну в Україні. І значна кількість саме тих сил та засобів, які повинні були саме знаходитись при кордоні смузі, вони зараз знаходяться в зоні бойових дій в Україні. І це стосується не тільки Білгородської області. Це стосується майже кожної області, кожного регіону, який має кордон з якоюсь іншою країною. І це велика проблема саме для Росії, для її, ну, скажімо так, цілісності, мабуть, навіть так можна казати, бо кордон-то не захищений. Ви є представником російської опозиції, який саме вболіває за те, що, ну, власне, припинення путінізму має відбутися зі зброєю в руках з вашого боку. Тобто тут не тільки про дипломатію, так би мовити, йдеться. Чи це вже шлях до того, щоб дійсно щось от таке військовим чином відбулося, звільнення Росії, знову ж таки, як це формулюють в тому ж легіоні «Свобода Росії»? Тобто то так оце буде відбуватися? Зайдуть російські громадяни з танками чи з чим вони там заходять, з певною зброєю і будуть отак от крок за кроком звільняти території? Ну, дивіться, я вважаю, що, ну, взагалі так, але з точки зору там крок за кроком, тут, на мою думку, це мало ймовірно, бо Росія велика і сил на таку стратегію просто не вистачить. Я вважаю, що в певний момент часу просто влада в Москві
почне хитатися. І я вважаю, що це відбудеться після того, як українські війська вже війдуть на територію Криму, ну чи щось інше може буде траплятися на полі бою. І як ми помітимо, що режим хитається, ось тоді треба його буде підштовхнути, і тут можна зробити таку дуже потужну та серйозну військову операцію, але вона повинна бути спрямована саме на Москву. Але для того, щоб взагалі зміна влади відбулася, потрібна як військова сила, яка зараз сформована на території України, так і партизанські підрозділи, які працюють на території власне самої Російської Федерації. І третя умова, потрібна політична альтернатива, бо для того, щоб перехопити владу, треба мати альтернативний варіант. Виборів зараз немає, їх не буде в ближньому часу, і саме тому сформований з'їзд народних депутатів, який співпрацює з політичним центром в Україні, але який створений з легітимно вибраних депутатів різного часу і різного рівня. І саме тому вони можуть бути справжніми претендентами на владу. Як вам реакція чи не реакція російської сторони? Ну, є реакція від російського губернатора, так, певні коментарі, позиція. Стало відомо також, що ніби Путіну розказали про цю ситуацію на Білгородщині. А загалом, на вашу думку, чи достатня реакція, чи є вона, і як могли в Кремлі насправді відреагувати на цю всю історію? Стримано. Панічно стримано, я називаю так. Тому що насправді реакція могло бути набагато більше. Вони могли б зробити більше заяв, фактично, ну, якщо не з перших хвилин, то з перших годин, як почали відбуватися ці події. Але вони переважно мовчали. Вони закликали взагалі не робити якісь коментарі стосовно того, що ніхто не знає, ніхто нічого не розуміє. Російські пропагандисти до цього закликали, та ж сама Маргарита Сіменьян, яка закликала також не коментувати того, що ви не знаєте, що де відбувається. Хтось взагалі казав, що там траву палять, а ви говорите, що там якісь КПП вони. Українські підрозділи, якесь наше КПП штурмують. Та ні, це траву палять. Отже, ця суміш дійсно розуміння на рівні паніки, що відбувається, та обмежена реакція, вони продемонстрували, що дійсно російська влада, вона була налякана, російські пропагандисти, вони були налякані цією ситуацією. Бо, знову ж таки, демонстрація того, що сьогодні це ось Білгородська область. А іншого разу це дійсно може бути щось більш глобальне, щось більш масштабне за своїм характером. І Росія на кордоні не зможе зупинити цей процес. І допомогти також. Отже, це присутність страху та від розуміння того, що, ну, про другу армію в світі вже ніхто не каже, але те, що Росія взагалі, вона не захищена, ну, це факт. Наявний факт. Яка мета у цих громадян Росії з Легіону Свободи Росії? Ну, тут є декілька завдань. І перш за все на війні, пам'ятаєте, як казав Д'Артаньян, я б'юся, бо я б'юся. І треба битися для того, щоб перемогти. Це просто єдиний шлях, не можна сидіти і там щось таке дуже, дуже хитро себе враховувати. Але з військового, загальновійськового точки зору, те, що зараз відбувається на Білгородщині, це відволікає величезні сили з українського фронту і не виключно в Білгородську область, бо до того ситуація була така, що росіяни не очікували там жодного наступу на територію Росії, ну, бо вони вважали, що є там різні там американці, європейці, і вони будуть заважати Україні робити там будь-які наступи і та операції на російській території. Але домовленості є з Україною, але нема жодних домовленостей з росіянами. І росіяни у своєму праві
робити операції на території Росії. Зараз треба буде укріпляти увесь кордон між Україною та Росією, і це відвеличе потужне військове формування і допоможе українським бійцям, які будуть робити наступ на півдні. По-друге, звичайно, тут є пропагандистська мета, символічна мета, бо вперше на територію Росії буде майорити біле сіле білий прапор. Вперше звільнено шматок території Росії, на якою можна створити нову владу. І, звичайно, знову з політичної точки зору це дуже важливо. Ну і третє, ці події, вони, звичайно, будуть мати такий наслідок, що до Легіону, до РДК, до партизанських формувань будуть доєднуватись нові бійці, ну, бо це круто, це прикольно, це демонстрація сили, а люди завжди доєднуються до сили. Що буде далі, підсумовуючи нашу розмову, та чи відомо вам щось про неофіційну, непублічну реакцію Кремля, як там відреагували? Ну, там зараз така дуже знервована реакція. Вони, звичайно, не будуть це коментувати публічно, бо це приніження для них. Але вони зараз мобілізують усю свою мережу на Заході, мережу від так званих російських опозиціонерів, які залежать від російських спецслужб, мережу підконтрольних та на яких вони мають вплив західних політиків, щоб вони казали, що ні, не можна так, не можна, щоб росіяни стріляли в росіян, не можна робити операції на території Росії, якщо ви будете це робити, то там Україна постраждає, що буде і помста, і будуть проблеми з постачанням зброї, ну, все таке. І ось це зараз те, що буде робити Кремль, ми вже це відчуваємо і спостерігаємо. Такі у них думки. Якщо ви з ними погоджуєтеся, пишіть коментарі. Якщо ні, також напишіть вашу думку, а що там відбувається, яка мета може бути у цього, назву це обережно, заходу. І також не забувайте підписуватися на мій канал.